Після першої нашої передачі прийшло дуже багато смс-ок і побажань. Побажали нам успіху, процвітання, дякували за хорошу ідею. Ми щиро вам вдячні, тому що ваша підтримка нас стимулює. Ми розуміємо, що ми правильному напрямку рухаємося. Також нас питають, звідки ця ідея, для чого вона, яка наша ціль, чи нам забагато вільного часу в нас, що ми там займаємося. І дам вам таку відповідь. На протязі 10-15 років, якими я займаюся візажем і косметологією, у мене в кабінеті було дуже багато жінок з різними цікавими історіями. І інколи хотілося взяти людину за плечики ручками і так потрясти і сказати: «Худай, візьми, займися собою, полюби себе, зроби собі якусь масочку, займися танцями, займися фітнесом, харчування, подумай про правильне харчування». Але я не могла такого зробити, тому що це був мій кабінет і це було якось недоцільно. І ця програма – це як варіант такий, що я виходжу ближче до вас і десь своїм досвідом хочу поділитися з вами. І що ця програма змінить хоча б одне життя. І хоча б одна жінка почне до себе по-інакшому відноситися, це для нас буде великий-великий плюс. Продовжуємо. Хочу сказати вам про дівчинку Наталю з першого проєкту. Вона займається фітнес-залі. Ми здали кров на цукор. Ми перевірили по ультразвуці щитовидку і внутрішні органи. Вона у нас здоровенька. Займається кожного дня фітнес-залі. У нас нормоване харчування. Ми правильно харчуємося. Ми вже відвідували косметологічний кабінет, тобто я робила її пілінги, і ми лікуємо обличчя. І в нас дуже хороший результат. І чесно, для мене особисто найкращий результат – вона більше усміхається. Щиро, гарно усміхається. Другою учасницею нашого проєкту теж є Наталя, який щасливе ім'я для нашого проєкту. Дівчинка 24 роки. І знаєте, коли я прочитала анкету, і були там слова, що я хочу змінитися для свого чоловіка і для своєї донечки, а в мене два пацани, в мене дочки нема, я зрозуміла, що це саме те. Тому що якщо жінка хоче змінитися заради своєї доці і бути її прикладом, це дуже важливо. Ми просто повинні мінятися заради наших діток. Ми знайомимося зараз з Наталею. Хочу запитати Наталю, перш за все, скільки нам років? 24 роки. Звідки ви, Наталя? Сама я народилась в Золочеві. Проживала трохи так, кочувала. Проживала в Полянах, в Зборові. Потім ми переїхали в Вінницьку область і, вже зараз я знову тут. Заміжня, Наталя. Так, я одружена. Маєш донечку, правда? Я лічила, що маємо красиву донечку. На кого схожа була? На мене. Так? Чому ми прийшли в цей проєкт, Наталя? Мені цікаво, твоя мета. І знаєте, саме головне, напевно, важливо, що не так, що ви хотіли змінити. Я дуже комплексую на рахунок себе. Повністю все. Тобто, не подобається що? Голова, волосся, тіло. Я пасивна на рахунок себе і хочеться. Дівчинка постійно дивиться на мене, як я обходжусь, як вдягаюсь, як. Вона бере на фантом щітку, бере якусь помаду, тягнеться з дівчинка. Вона хоче бути накрашеною, гарною, там манікюр обов'язково. Я хочу, щоб вона більш така була, як дівчинка. Щоб росла, щоб вміла зачіску собі зробити. Навіть елементарно того самого хвостика чи косичку, але щоб вона гарно могла то зробити, не так як будь. Що, а в салон, Наталя, ми не ходимо. Тобто ми зачіски, стрижки, таке ми не робимо. Дуже рідко. Дуже рідко. Це якщо якась напевно урочистість, якесь весілля якогось родича нашого, тоді треба щось собою зробити, так. Тоді ми згадуємо про себе, так? Мені всі говорять, що колись таке було виховання. І я десь не погоджуюся, тому що було багато батьків, які з Радянського Союзу жили і давали ту любов і хвилили своїх діток, і виходили до того часу. І чомусь потім дітки виростають, одні люблять себе, а другі не люблять себе. Напевно, десь були недолюблені, десь були недохвалені цієї дівчинки, яка потім виростала. І Наталя, шкода тобі на себе вирити цей час, гроші, зробити собі приємність якусь сюрпризик собі, якусь безділушечку, дурничку купити собі, потішити себе. Шкода на це грошей? Шкода, дуже шкода. Мені елементарно, взагалі, на себе для мене не кожна ціна дуже велика. Для мене ти на себе економиш? Дуже. Жінки, дівчата, я вас дуже прошу. Економити можна на речах. Зайвій парі чобіт, на непотрібній кубиці, яка лежить в холодильнику. Без дістей і, чесно кажучи, доброго тут нічого нема.
А от піти і зробити якийсь манікюр, полюбитися вовчок один раз там в місяць, це просто потрібно вам. Зробити укладку, стати рану, поділити собі якийсь там крамик, накласти. Ти вийшла заміж, знаєш, чого я тебе зараз це запитаюсь, тому що як можна себе не любити, недооцінювати себе, коли дівчинка росте, вона вчиться, виходить заміж, її ж полюбили, і чоловік вже ж доказом того є, що він зустрічається з нею, одружується. Це є любов. Любов чоловіка мала би змінити тебе. Чоловік робить тобі якісь сюрпризи, хороші слова тобі говорить. Постійно. Він старається, так? Завжди старається щось. Він хоче зробити багато чого приємного. Угу. Не раз запитує щось подарувати або щось таке. І в мене постійно є. А ти таке, ні, мені того не треба, так, мені того достатньо, що я маю, мені того достатньо. Цього я не люблю, цього я не хочу, того мені не треба, це задороге, це мені не потрібне. Давай ми купимо тобі щось, може дитині давай щось купимо. Знаєте, ця передача, напевно, буде базуватися на тому, як себе полюбити. Перша наша учасниця, ми там маємо трошки такий проміжок часу, ми маємо займатися фігуркою і теж приймати самооцінку, змінитися зовнішньо. А тут в нас така трошки психологічна, напевно, більше буде тема. Ми постараємося Наталю внутрішньо трошки змінити. Ми будемо з нею говорити, спілкуватися, навчимо і будемо робити такі якісь ніби необдумані для нас на перший погляд речі, ми будемо купляти щось собі, ми будемо приділяти собі увагу. Я розкажу Наталі, що робити вдома, я пораджу, які косметичні процедури можна собі робити вдома, щоб вона хоча б по чуть-чуть почала себе любити і робити якісь свої приємності. З якого дня? Ми познайомилися з другою учасницею Наталею, почули її цікаву історію, почули її бажання, яке вона хоче здійснити завдяки нашому проєкту. Зараз я веду Наталю в студію краси, беру її на своє поручительство, беру свій кабінетик і будемо чаклувати. От нарешті Наталочка в моєму храмі косметології, естетики, красоти. Розглянув зараз, подивився на обличчя Наталі і хочу знати про тип шкіри, що нам можна змінити по обличчю. Бачу, у нас розширені пори і чутлива шкіра. Тобто певні купорозики, вже судинки нас потріскали по обличчі. Наталочка, як ми доглядаємо за лицем? Це тоніки, це гелі, лосьони для обличчя. Нічого за ні, ми вмиваємося водичкою, звичайно. Так. Водопровідною чи це наша вода? Маєте скважину там свою... Можна сказати, водопровідна. Водопровідна. І після того стягується шкіра? Після води дуже стягується. А крем якийсь використовуємо чи ні? Ні. Дивіться, я завжди всім своїм клієнтам говорю, так як я там стоматолог, я завжди кажу, нас вчили, що вчіть своїх пацієнтів чисти зуби на ніч, бо саме гниють зубчики наші вночі. А рано ми ж там для чистого подиху, те саме з обличчям завжди всім говорю, що на вечір треба гарно очищати. Так само, як пательня жирна вмита просто звичайною водою, не вичищається. Так само це шкірне сало, яке в нас на обличчі є, воно не вимивається звичайною водою. А наша вода, вона не є м'яка. Вона не настільки м'яка, щоб ми чули легкість, вона нам стягує ту шкіру. І через це краще використовувати лосьони, гелі, мила. І після того, все-таки після миття, використовувати якийсь певний крем, щоб цього стягнення дискомфорту не було. Ніби маленьких зморщок багато, вона пересушена отут. Напевно, знову ж таки, після води стягнення, зима, нема крему певного, і в нас такий стан шкіри. Що я рекомендую, що я буду робити з Наталею тут? Я хочу їй зробити гумаж, я хочу їй відкрити трошки пори, забратися оройовілий шар. Я хочу підчистити її трошки пори, тому що тут чутлива шкіра, пори треба дуже акуратно чистити, тому що таку шкіру дуже легко травмувати. І потім, коли ми трошки підлікуємо і підчищаємо, я зроблю їй пілінг. Кораловий пілінг, тому що найкращі коралові такі легенькі пілінги на таку чутливу шкіру, щоб ми не травмували, щоб не треба було потім довгий час відновлювати цю шкіру. Що ми будемо робити? Я зроблю певні якісь процедури тут. І підберу косметику Наталі додому, тому що зараз зима і обіцяють нам морози, і нам треба ще буде обов'язково якийсь захисний крем. І буде змивачка, тобто змивка, щоб по типу шкіри, щоб вона собі гарно вмивала, і в нас так надалі. Такого брудненького лиця не було. Продовження ви чекаєте в наступних програмах.